Не втримався. У Запоріжжі затримали викрадача машини, який лише кількома годинами раніше звільнився з колонії. Там хлопець відсидів 5 років саме за викрадення автівок. За словами чоловіка, одразу після звільнення він поїхав на вокзал, аби придбати квиток до Одеси, але на потяг запізнився. Тож вирішив хильнути і роздивитися місцеві краєвиди. Та щойно побачив незамкнену автівку, не зміг себе перебороти. Стареньку шістку молодик опанував та прибрав до рук за лічені секунди. Але карколомності були попереду, коли інспектори ДАІ спробували його зупинити. І вже тоді розпочались справжні дива на віражах. Хотів по вокзалу, пішов по вулицям бродити. Ну і тут мені прийшла мисль така покататися. Я побачив автомобіль на вулиці.